Панно із природних екологічних матеріалів я вважаю одним із найкращих виробів нашого часу. Саме тому для своєї роботи я використав 85 штук курячої шкарлупи, яку назбирав та приготував заздалегідь. Пір'їнки різних птахів, які назбирав, прогулюючись найулюбленішим містом харків'ян – екопарком Фельдмана, дерев'яну стружку, картон для основи композиції, дерев'яні музичні заготовки, золоту люрексну мотузку і квіти. Також в роботі я використав гарячий клей. Весь робочий процес ви можете спостерігати у моїй відеопрезентації. Любов до виробів з екоматеріалу мені прививали усюди з малку, вдома, на заняттях творчого гуртка писанкарства та на онлайн-курсах Energy School. У школі досі ця тема залишається дуже актуальною, адже використовуючи екоматеріали, ми не засмічуємо довкілля і зберігаємо природу та її ресурси. Навіть зараз на уроках технології і вчимося жити разом, ми весь час активно обговорюємо цю тему, тому що вона особливо актуальна в теперішньому часі. На виконання цієї роботи в мене витратилось близько 3 годин, не враховуючи того, що заздалегідь була підготовлена яєчна шкарлупа, придбані квіти, дерев'яна стружка і дерев'яні музичні елементи у вигляді скрипичного ключа і нот. Тож процес виготовлення пройшов доволі швидко та цікаво.